У Конотопі правоохоронці затримали жінку за вбивство. До Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги. Працівники відділу реагування патрульної поліції негайно прибули на місце події. Як встановили правоохоронці, в квартирі проживала подружня пара, яка зловживала спиртними напоями. В ході чергової сварки на ґрунті ревнощів чоловік декілька разів ударив жінку кулаком в обличчя. Згодом у останній виник умисел на вбивство і тоді зловмисниця нанесла два удари ножом потерпілому в область плеча та грудної клітки. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Слідчі затримали жінку в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про повідомлення зловмисниці про підозру. За вчинений жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.